Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Погода сьогодні якась дивна. Поки йшов до чарівної печери, двічі набігали грозові хмари, а на третій раз почалася злива. Ледь моя зачіска не намокла, але встигли вчасно забігти в печеру. Сьогодні в нас метеолегенда. Тобто про погоду, а ще точніше про дощі, зливи і тих, хто ними опікується. Потрібно якось захищати село, а то скоро затопить дахи. Де ж може бути чудодійна свічка? Тільки з її допомогою я втихомирю дощ. Якщо він здобував чудодійну свічку, то міг відганяти від села дощі, зливи й град разом з їхнім володарем. Марнику, дозволь викинути град на село, бо вже більше не можу втримати. Ні, недавно був дощ. Марнику, а тепер можна пустити зливу з громом на твоє село? Ні, люди лиш недавно сіну покосили. Це все та чудодійна свічка мені руки сковує. Я тебе перехитрив, не ту свічку тобі підсунув. Дай справжню чудодійну, а то я її все одно вкраду. Спробуй. Як же я знайду серед них справжню? Та ніяк, але є вихід з ситуації. Посилай дощ на село. Ти вже третій раз просиш мене про це. Тепер наша городина потребує води. Отак хмарник перехитрив володаря дощу. З того часу на його село дощ падає тільки тоді, коли на нього чекають. Я відчуваю, що вкрав саме чудодійну свічку. Поки вона горить, на мене ніякий дощ не впаде. І я завжди виходитиму сухий з води. Це таки не та свічка. Хмарник мене зовсім заплутав. Я зрозумів. Коли ми йшли в печеру, наш міський хмарник двічі відганяв дощ, а на третій раз дозволив йому падати. Потрібно з цим хмарником потоваришувати, щоб він відганяв непогоду під час футбольних матчів. Гарної вам погоди, наші глядачі!